7 ранку в Україні. Говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Правоохоронці затримали заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака та його особистого помічника. Обох підозрюють у шахрайстві та хабарництві. За даними слідства, вони вимагали у підприємця понад 1 мільйон доларів. За це обіцяли вплинути на чиновників Мінкульту та рішення судів щодо погодження будівництва, повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Підозрюваних затримали під час одержання першої частини так званої винагороди у 480 тисяч доларів, повідомив. Мали в Службі безпеці. 6 ворожих атак зафіксували українські військові на Донбасі попередньої доби. Окупанти накривали вогнем позиції армійців з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під ворожі кулі потрапили захисники Пісків, Лебединського, Гнутового та Південного. В українському війську без втрат. По 10 років ув'язнення апеляційний суд не задовольнив скаргу учасників резонансного ДТП у Харкові, що сталося позаторік у жовтні. Тоді загинуло 6 людей. Олену Зайцеву та Геннадія Дронова вже найближчим часом етапують до колоній. Докладніше Світлана Шакера. На засіданні апеляційного суду адвокатка Олени Зайцевої просить для своєї підопічної замінити 10 років ув'язнення 5-річним випробувальним терміном. Фактично, за рахуванням 2 років вже проведених у СІЗО, це означає випустити на волю, що неабияк обурює постраждалих. Цей чоловік має бути наказаний за свій поступок. А не, як говорить її адвокат, і починається з того, що вона всього лиш перевисила скорость. Ну, тоді можна сказати, що я всього лиш лишилась нормальної житті своєї сестри, свого мужа. Другий водій Геннадій Дронов, який стартував на жовте світло і зіштовхнувся з Лексусом Зайцевою, повторює: він невинний. Ви так само вважаєте себе невинуватим в аварії? Так само. Через 5 годин розгляду колегія суддів зачитує вирок. Колегія суддів постановила: апеляційні скарги захисника адвоката Крикалиці та обвинуваченої Зайцевої залишити без задоволення. Апеляційну скаргу захисника адвоката Плетньової задовольнити частково. Це означає, що вирок Київського суду Харкова лишився без змін. Зайцева і Дронов проведуть по 10 років у колонії. А призначені компенсації потерпілим сплатять порівну. Це максимальна міра покарання за цією статтею. Сподіваємося, що таке рішення суду принесе хоча б якесь маленьке полегшення сім'ям загиблих. Засуджені реагують на вирок по-різному. Ні я, ні мої адвокати цього справедливого суду не видять. Адвокат прийде, ми определимося, що далі робити, ми, скоріше всього, будемо далі рухатися. Чи задоволені ви рішенням суду? Чи будете оскаржувати? Адвокат Геннадія Дронова заявив, що подаватиме касаційну скаргу. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». Піти до школи або дитячого садочка цього навчального року зможуть лише щеплені діти. Невакцинованим пропонуватимуть дистанційну форму навчання. Освітні заклади мають повне право вимагати від батьків довідку про щеплення. Передусім, у Мінохорони здоров'я радять імунізувати малюків від кору. Адже кількість інфікованих в Україні невпинно зростає. Число недужих на цю хворобу подвоїлося порівняно з минулим роком. Шириться кір в столиці. За даними київської влади, цього року заслабли вже понад 5 тисяч людей, і більшість з них дорослі. Це найвищий рівень захворюваності за всі роки незалежності. І причина єдина – відмова від щеплень. Ситуацію досліджував Руслан Смещук. У Києві наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. У департаменті охорони здоров'я столичної мерії б'ють на сполох. За 6 місяців зареєстровано більше 5 тисяч хворих на кір. І це втричі більше за аналогічний період 2018 року. 3 тисячі – це дорослі, і більше 50% були госпіталізовані. Тобто ми говоримо не про сумну статистику, а реальну загрозу. Кір вважають дитячою хворобою. Утім, останнім часом недуг дедалі частіше підхоплюють і дорослі. Цьогоріч уже навіть є 2 смертельні випадки в столиці. Ми стикаємося з тією ситуацією, що хворіють дорослі люди. І хворіють люди дорослі від молодих людей до самого пожилого і похилого віку. От те, чого раніше ми не могли бачити, і те, чого взагалі теоретично не повинно бути. А ми на практиці це бачимо. Реально бачимо, хворіє дуже багато людей, 30-річних, 40-річних і навіть 60-70-річних. Те, чого не повинно теоретично бути. От все це в зв'язку з дефектом вакцинації.
Врятувати і дітей, і дорослих може тотальна вакцинація. Вона безплатна. Однак тим дорослим, які колись уже робили щеплення, радять здати аналіз крові на вміст антитіл, оскільки немає гарантії, що попередня вакцина ще діє. Потрібно все-таки визначитися з наявністю антитіл. Хворіла людина чи не хворіла, вакцинована чи не вакцинована, чи має вона якийсь імунітет проти цього захворювання. Але як би там не було, все рівно раз в 10 років кожна доросла людина повинна поновляти цю вакцинацію. Тобто проходить ще раз ревакцинацію раз в 10 років. Проте на відміну від безплатних вакцин, аналіз крові на вміст антитіл роблять лише приватні лабораторії. За гроші. Руслан Смещук, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер». Львівські медики провели унікальну операцію. Новонародженої дівчинки видалили пухлину вагою майже в половину маси її тіла. Про непросту роботу хірургів розповість Христина Гашенко. Про пухлину в донечки Леся дізналася ще на 4-му місяці вагітності. Спочатку медики встановили діагноз – грижа хребта. Потім з'ясували в дитини крижово-куприкова тератома. Відчувалося, що щось мене підпирає там зі середини. Я так не знала ще нічого, але вже на УЗІ, коли обстежували, то сказали, що іменно тут та гуля. Дівчинка народилася на 38-му тижні вагітності. Лікарі провели кесарів розтин, а вже на третій день 5 медиків прооперували немовля в міській дитячій клінічній лікарні. Це дуже складна операція для дитини, тому що харчові судини – це є судини, які сильно кровоточать. Кожна крапля крові і втрата її для дитини є дуже важливою. І є ризики кровотечі, є ризики пошкодження нервових закінчень, вона йде поряд з прямою кишкою, з іншими важливими для дитини органами. Операція минула успішно. Після неї вага дівчинки становила 1 кілограм 900 грамів. Медики запевнили, дитина здорова і згодом зможе ходити. А зараз вже улибається, вже добре, і вже зажила ранка, шви вчора зняли, і вона вже може навіть на спинці трошки лежати. Львівська дитяча клінічна лікарня – єдина на Західній Україні, де за рік оперують майже 60 новонароджених. Медики пройшли спеціальне стажування в закордонних клініках. Ці операції, вони є для наших пацієнтів безкоштовні. Єдине, звичайно, що матеріальний ресурс і ті кошти, які виділяються на медикаментозне забезпечення чи розхідні матеріали, вони не можуть повністю забезпечити такі дороговартісні операції. Наразі результати аналізів дитини хороші. Малеча на грудному вигодовуванні. Має відмінний апетит і вже встигла набрати 700 грамів. Додаткового лікування Каміла не потребує, тож лікарі лише спостерігають за малям. Додому обіцяють виписати уже наприкінці тижня. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Грецький уряд закликає посилити координацію європейських країн у боротьбі з лісовими пожежами. Місцеві рятувальники третій день долають масштабне займання на острові Євбея. До гасіння залучили авіацію, літаки, на допомогу вогнеборцям відрядили також Італія та Хорватія. Цьогоріч через аномально спекотне літо від лісових пожеж, окрім Греції, уже постраждали Іспанія, Португалія та Німеччина. Ми знаємо, що лісові пожежі залишаться частиною нашого повсякденного життя, оскільки на півдні Європи помітні кліматичні зміни. Ось чому слід посилювати захисні механізми євроспільноти. Це допоможе покращити координацію дій у разі таких інцидентів, які нині в Греції. Через Атлантику на яхті самотужки вирушила 16-річна шведська екоактивістка Грета Тунберг. Вона започаткувала акцію «П'ятниця заради майбутнього», коли школярі замість занять йдуть на мітинги через бездіяльність влади щодо захисту довкілля. Дівчина планує за 2 тижні дістатися з Англії до Нью-Йорка, щоб там узяти участь у кліматичному саміті ООН. Яхта обладнана сонячними панелями та підводними електротурбінами. На облавку ані душу, ані туалету, з харчів лише заморожений сухий пайок. Я не вказую нікому, що робити. Я вирушаю в тур, бо так мені хочеться. Небагатьом випадає така нагода, тож я мушу нею скористатися. Мене не цікавить критика, мене лише хвилює, чи зможемо ми чимось зарадити і чи люди при владі реагуватимуть належними діями. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.